Bogdana, na ci świat, który i braty i sestry trafiamy. Бажаю для вас Божого благословення ці свята і Божого благословення в Новому році. Благословення на ці свята вам всім, вам, батьки, щоб ви були добрими, щасливими, щоб ви знайшли час на виховання дітей. Молоді і дітям складаю Божу побажання, щоб ви були слухняні своїм батькам. Бо святе сімейство – це є символ єдності в сім'ї. Знаємо, як Ісус був відданий своїм земним батькам. Так, щоб діти, молодь були вірні своїм батькам. Всім людям хворим, похилого віку, тоже сам побажання, щоб ви знайшли тим своїм терпінням і ту любов Божу, той знак Божий. Бо припоминаються мені слова блаженного папи Івана Павла II, який розпочав свій понтифікат, то насамперед звернувся до людей хворих, до людей немощних, що я свій понтифікат віддаю вашій душі, що ви будете молитися за нового папу. Так само ваша молитва, ваше терпіння, ваше страждання церква черпає ту силу, щоб протистояти гріхові спокусам цього світу. І для того церква пам'ятає в своїх молитвах, як у пастир цієї дієцезії Лесі Святорохівської молюся за вас всі, щоб вам Бог благословив, щоб наступний рік, рік 14, був для вас більше надії додавав, більше того ентузіазму, більшої радості, і щоб був щасливіший, ніж цей рік 13-й. Для того всім вам бажаю Божого благословення, міцної, крепкої віри, любові до Ісуса Христа. Бо та любов Божа виражена сьогодні, чи в урочистості, в цьому святкуванні, та любов Божа віддається для нас і для нас. І щоб ми скористалися і Божою любові, і так давали свідоцтво про любов Божу тим серед людей, серед яких перебуваємо. І ще раз Христос рождається.